Шановні українці, чи потрібно підвищувати пенсії українським пенсіонерам? Українці – за, "Європейська солідарність" – за, Зеленський – проти. Чи потрібно відміняти ганебні закони, які вбивають малий і середній бізнес? Підприємці – за, "Європейська солідарність" – за, Зеленський – проти. Чи потрібно підтримувати кримсько-татарський телеканал АТР? Українці – за, "Європейська солідарність" – за, Зеленський – проти. Саме тому в порядок денний позачергового засідання, яке скликає Зеленський, жодне з цих питань не внесене. А заради чого Зеленський збирає парламент? А щоб перекласти відповідальність за провали майже по всіх напрямках з себе на когось іншого. Мабуть, він забув, що скоро рік як при владі. Мабуть, він також забув, що зосередив в своїх руках майже абсолютну владу. Навіть якщо щомісяця змінювати формального прем'єра, це все одно буде уряд Зеленського. Для прикладу, подивіться на цей зал, бо в ньому сидить 250 Зеленських. Тому кого не притули, а відповідальність несе персонально він. Персонально Зеленський. Нагадаю, що за цей майже рік Зеленський продемонстрував свою повну некомпетентність та нездатність керувати країною. Кожна кризова ситуація це демонструвала. Збивають російську ракету український літак, а він загубився в Омані. Росіяни починають наступ 18 лютого, а для нього це просто провокація. Коронавірус ще не прийшов, а економіку вже розвалили. Подивіться, як падає українська промисловість. Чому різко впали надходження до бюджету? Чому ви відмовляєтесь автоматично індексувати пенсії? Навіщо ви вбиваєте українського експортера? Навіщо підкручуєте статистику до потрібних показників, наче аферисти змотують спідометр? Коли попередники, як ви кажете, крали, казна була повною, а економіка демонструвала стабільне зростання. Щойно прийшли чесні в лапках і перестали красти, гроші закінчились, а економіка пішла вниз. То виходить, ви або крадете в турборежимі, або брешете з таким же прискоренням. Європейська солідарність вимагає скликання позачергового засідання, на якому серед інших будуть розглянути питання індексації пенсій, питання скасування антифопівських та антибізнесових законів та питання фінансування кримсько-татарського телеканалу АТР. Шановний пане головуючий, оголосіть це реально необхідне українському суспільству позачергове засідання або терміново видайте підписні листи для його скликання. Суспільство бачить, що влада Зеленського не здатна втілити жодної зі своїх передвиборчих обіцянок. Зеленський не займається країною. Натомість він займається політичними переслідуваннями опозиції, патріотів та волонтерів. Факти політичного переслідування в Україні широко обговорюються в західній пресі. Зокрема, в нещодавньому матеріалі в «Нью-Йорк Таймс» американські журналісти порівнювали Зеленського з Януковичем. А ми всі добре пам'ятаємо, як закінчив Віктор Федорович. Дякую за увагу. Дякую.